Ось біблійний текст із послання до Филип'ян, який може позитивно вплинути на вас сьогодні. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Це не означає, що я можу перестрибнути високу будівлю одним стрибком. Все те, до чого мене закликає Господь, я можу досягнути тільки завдяки Божій силі в моєму житті. Багато людей страждають від свого темпераменту, від гріховних звичок. Можливо, Господь покликав вас стати медиком, чи музикантом, чи бути чиїмось опіконом, а ви відчуваєте, що вам це не під силу. Біблія запевняє, що ви можете з цим справитися завдяки Христові. Коли Господь дає вам якесь доручення, то будьте впевнені, що Він пошле вам силу Святого Духа для його виконання. Павло говорить: «Я все можу в Христі Ісусі».